Єдиного опозиційного кандидата по 194-му округу хочуть зняти з виборів через суд, як повідомляє черкаська опора, кандидат у народні депутати у 194-му окрузі Олексій Арсенюк подав позов у Київський адміністративний апеляційний суд щодо дічі бездіяльності ЦВК щодо кандидата Миколи Булатецького, висуванця Во Батьківщина. Засідання суду призначено на 12.00 11 грудня. Суддя Борисюк Лариса Петрівна. Як повідомив Віка новинам сам Микола Болатецький, позивач посилається на нібито помилку у оформленні виборчої документації.